Нацистське минуле досі отруює багатьом корпораціям сьогодення. У Німеччині чи не щороку виникає новий скандал, пов'язаний з використанням праці в'язнів концтаборів. Більшість із них розташовувались біля великих виробництв, і компанії в погоні за прибутками не нехтували безкоштовною робочою силою. Ми знаємо про такі відомі марки, як Хеншель. Так, ми знаємо Фердінанд Порше. От ми знаємо хімічну промисловість якраз представника німецької фірми BASF. Так якраз усі всі концерни використовували труд найманих працівників. Мій вчитель праці, він Віктор Федорович, він був захоплений в полон під Києвом, і він був в таборі Бухенвальд 41-45 рік. І вони робили якісь деталі, які потім використовувалися в військовій техніці. У використанні рабської праці заради надприбутків зізналися майже усі німецькі автомобільні корпорації. Та нещодавно в Німеччині вибухнув новий скандал. Історики Мартін Куковський і Рудольф Бох представили доповідь. На 500 сторінках розповідається про те, як підрозділи СС збудували 7 концентраційних таборів для Auto Union, попередниці Audi. 3,5 тисячі в'язнів виробляли транспорт для нацистів. Колишній голова корпорації, легендарний Ріхард Брюн, свого часу отримував нагороди від уряду ФРМ. Тепер йому приписують персональну відповідальність за жорстоку експлуатацію 20 тисяч працівників компанії, 4,5 тисячі з яких загинули через нестерпні умови праці. Я глибоко вражений масштабом участі колишнього керівництва Auto Union в системі примусової і рабської праці. Та чи стали б усі ці компанії тими, ким є зараз? Торговими гігантами з величезним грошовим обертом, якби цієї війни не було. Швейцарія – країна з білосніжним іміджем, яка у Другій світовій дотримувалася нейтралітету, а після неї буквально озолотилася. Коли війна скінчилася, в місцевих банках лежало золото нацистів на суму 500 мільйонів доларів. Це було золото з окупованих країн, а також сотні кілограмів золотих коронок, які поставляли з концтаборів. Також до Швейцарії йшли картини, нецікаві Рейхові з точки зору мистецтва. За нинішнім курсом сума цих скарбів перевищує 6,5 мільярдів доларів. Яка їх частина досі знаходиться там, достеменно не знає ніхто. Приклад того ж саме Аргентини. Велика кількість золотого запасу, а також різних там камінь, прикрас. І вони були вивезені німцями. Німці поселилися в Аргентині по іншим там прізвищам. Але вони не зберігали десь в кубишках, а все ці кошти вкладали в економіку Аргентини. А от економіку Японії, яка в 50-х роках ледь трималася на плаву, врятували американці завдяки Корейській війні. Озброєні сили закуповували там чавун, сталь, вагони, ліки. Тоді ж було укладено мільйонні контракти на придбання автомобілів. Японські автоконцерни згодом назвуть цю закупівлю благодатним дощем після засухи. А американці казатимуть, що створили автомобільну промисловість Японії. А це Таїланд – один із найпопулярніших курортів світу. Білосніжний пісок, блакитний океан, пальми, свіжі фрукти і дешевий алкоголь. Саме за цим сюди їдуть туристи з різних країн сьогодні. Та дізналися про нього теж завдяки війні. Корейський і в'єтнамський. Таїланд був союзником США, тож американці розміщували там авіабази, будували дороги і інфраструктуру, і, звісно ж, відпочивали. У кінці 60-х тут з'явилися готелі, бари і масажні салони, а згодом і інші туристи. Цікаво, що нового отримає світ після чергової глобальної війни. Адже Третя світова не на порозі.
вона вже давно триває.